Добрий вечір. В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. Як завжди, сьогоднішній випуск ми також відкриємо нашим традиційним калейдоскопом, в якому стисло розкажемо про головні події тижня, що минає. Понеділок, 25 травня. Прокуратура Миколаївщини серйозно зайнялась станом готовності захисних споруд. На території області знаходяться понад 1000 об'єктів цивільного захисту. У режим готовності проведено лише 45%. Майже у кожному районі області є правопорушники, які ігнорують закон, зносять, використовують за власними потребами або взагалі не приділяють жодної уваги. Тепер питанням зацікавилась прокуратура. На сьогоднішній день зареєстровано 19 правопорушень та підготовлено 20 позовних заяв. Для військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади учні гімназії номер 3 міста Миколаєва підготували концертну програму «Україна – єдина країна». Після ранкового шикування та обов'язкової постановки завдань, вільні від нарядів і тактичних занять військовослужбовці прийшли на зустріч зі своїми юними друзями. Вже не вперше учні гімназії номер 3 приїздять до уславленої 79-ки, аби душевною піснею та запальним танцем підтримати бойовий дух військовослужбовців. Вівторок, 26 травня. Процес реформування органів місцевого самоврядування набирає обертів. Наразі триває його перший етап – розробка перспективних планів формування спроможних територій. Їх попередні проекти були представлені на розсуд експертів головами районних державних адміністрацій. Про це йшлося під час зустрічі в облдержадміністрації. Перспективні плани створювались робочими групами з урахуванням адміністративної, географічної та інфраструктурної складових. Структура спроможних територій має бути максимально оптимізована, а люди, які там проживатимуть, повинні бути забезпечені всім необхідним. Цього літа в Миколаєві городяни зможуть відпочивати на двох пляжах – «Стрілка» у парку «Перемога» і «Чайка» у Корабельному районі. Однак купатися там поки що заборонено, так як пляжі поки не отримали санітарних паспортів. Як відомо, на сьогоднішній день міські пляжі активно готують до літнього сезону, початок якого вже не за горами. Планують встановити навіси, поставити біотуалети, налагодити електропостачання тощо. Втім, на даний момент Держсанепідслужба не рекомендує жителям міста купатися, так як проби води ще не брали. Для дослідження вона має прогрітися до 16 градусів. У середу, 27 травня. Про успіхи та проблеми перспективи інклюзивної освіти на Миколаївщині йшлося під час тематичної наради, яка відбулася в обласній державній адміністрації. Реабілітологи, педагоги, соціальні працівники та представники спеціалізованих шкіл-інтернатів підбивали підсумки навчального року. В Миколаївській області майже 2,25 тисячі дітей-інвалідів шкільного віку. З них лише 16 отримують інклюзивну освіту, відвідуючи звичайні загальноосвітні школи. Інші навчаються у спеціалізованих інтернатах або ж за індивідуальною програмою. Втім, інклюзивна освіта – найефективніший спосіб адаптації дітей-інвалідів до повноцінного життя у суспільстві. Стали відомими результати всеукраїнського конкурсу під назвою «Мої права». Юні правознавці представили своє бачення правової країни на малюнках та фотографіях. З 20 квітня у Головному територіальному управлінні юстиції Миколаївської області проводився регіональний етап всеукраїнського конкурсу шкільних малюнків. До організаційного комітету було передано понад 150 робіт. Вихованців Антонівської школи-інтернату привітали із Міжнародним днем захисту дітей представники Новоодеського культурно-освітнього центру національних меншин. В якості подарунку організували екскурсію до Миколаївського зоопарку. Відвідати його отримали можливість діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Більшість з них жодного разу не була в зоопарку. У четвер, 28 травня. Дотримання етичних норм у стінах навчальних закладів, дитяча злочинність – ці питання стали основними для обговорення на засіданні колегії обласного департаменту освіти, науки та молоді. Базою для проведення засідання не випадково стала школа-інтернат номер 2, адже саме в закладах інтернатного типу найчастіше виникають конфліктні ситуації між вчителями та учнями. Представники болгарської, польської, російської та української національності представили особливості своїх культур під час гала-концерту у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського і присвяченому Дню писемності. Мета заходу – продемонструвати, що всі ми – єдиний слов'янський народ, а також нагадати історію життя і творчого шляху славнозвісних творців слов'янської азбуки Кирила та Мефодія. Триває реформування органів юстиції. Так, під час прес-конференції у Головному територіальному управлінні новообрані очільники виконавчої та реєстраційної служби розповіли про останні зміни у законодавстві.
П'ятниця, 29 травня. Сьогодні школярі всієї України святкували останній дзвоник. Назавжди шкільні заклади залишили 217 тисяч 11-класників. В Миколаєві їх трохи більше 2700. Цю хвилюючу подію не зіпсувала навіть дощова погода. Цього дня опівдні перекривали центр Миколаєва через повідомлення про замінування. Співробітники Державтоінспекції перекрили проспект Леніна в районі вулиці Декабристів, через що рух транспорту був заблокований. Як проінформували в Державній службі охорони Миколаївського міського управління УМВС, цей факт слідчим відділенням внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. А в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась прем'єра документальної вистави «Один день з життя 13 лютого 2015-го». Свій творчий доробок презентував театр ситуації та імпровізації, який нещодавно розпочав свою роботу на базі книгарні. У суботу, 30 травня, на головній вулиці міста розгорнулася масштабна виставка рятувальної та правоохоронної техніки. Близько сотні співробітників всіх служб взяли участь у заході. Мета його – привернути увагу дітей та дорослих до безпеки життєдіяльності. Всі бажаючі мали можливість спробувати себе в ролі піротехніка або навіть водолаза. Отримати практичні навички із самооборони та відчути себе гладіатором на арені в боях за правилами панкратіону мали можливість всі бажаючі під час фестивалю бойових мистецтв, який відбувся в суботу в нашому місті. Організатори – Миколаївська обласна федерація панкратіону та обласна федерація бойових мистецтв «Червоний дракон». Вже 21-ша міжнародна виставка суднобудування відбулася на цьому тижні у центрі Експо Миколаїв. Як завжди, паралельно провели 13-ту спеціалізовану виставку «Водний транспорт». Крім власноогляду експозиції, учасники заходу змогли обговорити перспективи розвитку морогосподарського комплексу Миколаївщини і України в цілому. Тривала і безкомпромісна боротьба за розвиток суднобудування може незабаром закінчитися тим, що свідчення існування цієї галузі ми зможемо побачити лише в музеї. І хоча цьогорічна виставка виглядає гірше, ніж 3, 4 і тим більше 10 років тому, її принаймні вдалося реанімувати, як підкреслив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Адже торік цей захід взагалі не відбувся. Цього разу представлені близько 25 підприємств і установ, деякі вперше. Представляємо как бы мини-судостроєння, это катера на воздушной подушке. Ми единственные, хто производит это в этой стране. Ну и плюс ми начали делать прогулочные катера вместимостью 30, 50 и 90 человек. Сьогодні суднобудування знаходиться в дуже важкому стані. Мені здається, що гірше було тільки в 44-му році, 1944 році. Але, ви знаєте, в принципі, вся Україна вчиться працювати в реальному ринку. Потенціал у судостроєння є достатньо великий. А так як я зараз достатньо часто працюю в Європі, можу сказати, що у європейців теж є інтерес до України. У день відкриття виставки також відбувся представницький круглий стіл, присвячений перспективам морської індустрії України. Найбільш важливим та проблемним сьогодні для Миколаєва є суднобудування. К сожалению, эта отрасль развивается как-то хаотично, а скорее всего она вообще не развивается. Почему? Потому что нету правил игры. Поэтому мое предложение. Нам необходимо создать не общую концепцию на сегодняшний день развития морской отрасли, а создать отдельную концепцию развития судостроения в Украине. Как уже было сказано, был закон, который, к сожалению, не был выполнен. Доцільно було б застосувати в Україні досвід інших країн, навіть не морських. Казалось би, от така от небольшая, но рядом дружна Білорусь має практично нічого не має з водних ресурсів. А от этой, на цій водній как бы, поверхності, речка, которая є в Білорусі, президент издав указ, закон. Все грузы, которые перемещаются по территории Белоруссии, все, что за 400 километров, перевозится только водным транспортом. У нас же сегодня все остановлено в судостроении. Поток грузов, который сегодня перерабатывает морехозяйственный комплекс, с 2005 года по сегодняшний день в 3 раза увеличен. Дороги остались прежние, а судами мы ничего не перемещаем. Ситуація на великих суднобудівних підприємствах Миколаєва, хоча й загалом не весела, але різна.
На приватних підприємствах для покращення стану достатньо волі однієї або кількох людей – власників. Що ж до суднобудівного заводу імені 61 комунара, його доля залежить від бажання держави. Це складніше. 2,6 мільйона долга – це за содержання крейсера України 2014 рік, 3,2 мільйона гривень – за содержання крейсера України 2015 рік. Общая задолженность по заработной плате в пределах 5 миллионов. Возвратить государству эти финансовые потоки, и мы закрываем тему заработной платы на сегодняшний день по заводу имени Шадна Коммунара. Но на заводе Шадна Коммунара есть очень интересное, очень дорогое судно, крейсер Украина. В ближайшее время приезжает туда рабочая комиссия, которая проведет окончательные переговоры на предмет оценки стоимости и качество передачи этого судна третьей стране, значит, которая претендует на крейсер Украины. Продаж крейсера дозволив би повернути борги та навести лад на заводі, щоб продовжити боротьбу за замовлення. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, крапки над «і». На цьому тижні у колективів підприємств, що працюють на території Миколаївського морського порту, терпець урвався. Аби розповісти про неадекватну політику профільного міністерства та адміністрації морських портів України, на свої збори вони запросили народних депутатів і журналістів. Забігаючи наперед, скажемо, до портовиків таки прислухались. Представляти свої інтереси працівники попросили почесного президента порту Василя Капацину. Саме він, перебуваючи на посаді начальника підприємства ще в минулому десятилітті, запровадив у порту практику державно-приватного партнерства, залучив низку інвесторів, стивідорів, котрі забезпечили нові обсяги роботи. Тепер, і це загальний настрій колективів порту, підприємство намагаються розвалити, викачивши спочатку всі ресурси. 14-й год. Тільки адміністрація. Только вдумайтесь, только администрация Николаевского морского порта заработала 153 миллиона чистой прибыли. И все до копейки перечислила центральную администрацию МПУ в Одессу. 153 миллиона. Сколько вернулось на капитальные инвестиции на поддержание нашего родного предприятия? Это причалы, акватория, железная дорога. Страшно называть, 2,8 миллиона. 153 туда, назад 2,8. Витрачати кошти на розвиток, навіть підтримання в належному стані інфраструктури, у тому числі на забезпечення паспортних глибин, порту заборонили. Фінансовий план порту узгоджують лише під кінець року. А нещодавно, і це стало останньою краплею, порт отримав листа з наполегливою пропозицією оптимізувати, читай скоротити колектив на 20% та обмежити соціальні гарантії. Ми повелічили грузооборот, і воно настало стабільним в нашій нестабільній оборудованні. Что такое грузооборот? Это заработная плата, это социальный пакет, который у нас сохранен, которому можно только позавидовать другие предприятия. Вот. И все это хотят сейчас разрушить. Для чего это делается, я вот как бы понять не могу. Вот. Но выражая, наверное, общее мнение трудового коллектива, мы за это будем бороться. И просто так смотреть, что будет творить с нами, я думаю, мы не будем. На следующей неделе, я думаю, мы с народными депутатами будем у первого генерального прокурора. Второе. Я вам говорю, что мы, значит, будем у министра. Попытаемся решить мирным путем. Не получится, значит, вместе с вами, обещаю, даю слово, поедем, будем перекрывать и все, что надо, будем делать. І вже у п'ятницю, 29 травня, портовикам представили нового виконуючого обов'язки начальника. Не місцевого, але принаймні з досвідом роботи у галузі. Схоже, що до вимог колективів Миколаївського морського порту, озвучених на зборах у середу 27 травня, прислухалися. Портовики тоді висловили побоювання, що їм можуть нав'язати керівника, котрий абсолютно не знайомий зі специфікою галузі. Також працівників структур, що працюють на території порту, обурили плани адміністрації морських портів України скоротити колектив. Це дійсно нелогічно, враховуючи, що протягом останніх років підприємство стабільно збільшує обсяги виробництва. Торік встановлено черговий рекорд – перевантажено понад 12 мільйонів тонн. Водночас з порту викачують кошти, не залишаючи навіть на підтримання паспортних глибин та облаштування території. Керівника МПУ, в свою чергу, пояснює перенаправлення заробленого портовиками державними потребами та вимагає чіткого дотримання процедурних норм. Наприклад, щодо реалізації інвестпроєктів на території порту. Якщо ви підтвердите і захистите проєкти, то фінансування буде навіть більше, ніж генерує акваторія Миколаївського порту.
Поэтому все в наших руках. Мы готовы сотрудничать, работать для того, чтобы эти проекты появлялись. Николаевский порт, как и другие порты, генерирует колоссальные финансовые средства. Та система, которая установлена, она антигосударственная. Зарабатывать деньги и до 11 утра по вашему приказу, каждый день отдавать деньги, а потом ходить с протянутой рукой, а здесь вы рассказываете, что мы такие все щедрые и гнимся. Мы не жебраки. Это самодостаточный порт, он зарабатывает деньги для того, чтобы поддерживать государственную стратегическую инфраструктуру. Значит, мы не жебраки, и не делайте, что вы нам все дадите еще и больше. Виконуючим обов'язки начальника адміністрації Миколаївського морського порту призначили Олександра Попова. Він працював у приватному бізнесі на території портів Великої Одеси. Але запевняє, що буде патріотом підприємства, котре щойно очолив. Із того, що я, наприклад, Сидичовський із Одеси, або я там знаю більше порти Великої Одеси, це не значить, що я не буду відстоювати ваші інтереси. Тому я переїхав сюди і, ну, поки функції виконуючої обов'язки, ну, ми не будемо думать о том, что это на месяц, на два. Да, то есть я рассчитываю на то, что мы сработаемся, будем работать продуктивно и в конструктиве. Новий начальник призначений на час хвороби Василя Іванюка, відсторонення якого від посади також обурило портовиків. Вони вимагають прозорої кадрової політики від АМПУ. Колективи порту не дадуть скривдити, переконує керівник області. Призиваю всіх к спокійствию і к роботі. Никто не собирается увольнять людей. Первое. Никто не собирается рушить предприятие. Вы, прежде всего, и я, и те люди, которые здесь присутствуют по правую руку, готовы только созидать. И готовы работать на государство. Прежде всего. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, Юрій Руденко, крапки над «і». 5 червня в Миколаєві відбудеться виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань транспорту. Станеться це за ініціативи народного депутата України Бориса Козиря. Миколаїв для проведення заходу обрано не випадково, чому саме ми запитали у Бориса Юрійовича. Крім того, він прокоментував і нове призначення керівника Миколаївського морського порту. Коротке інтерв'ю з ним я пропоную подивитися далі. Ми робимо такі виїзні засідання для того, чтобы проникнуться проблемой того или иного региона или отрасли. Мы были в Краматорске, мы были во Львове, и сегодня, и в 5 числа мы будем в Николаеве. В Николаеве основная тема – это развитие морехозяйственного комплекса Днепропетровского региона. Как вы знаете, у нас мы находимся с вами в очень удачном географическом положении, через который проходит 7 транспортных коридоров, и эта территория должна быть развита. Мы имеем колоссальный потенциал. Поэтому инициировано мною заседание Комитета Верховной Рады по вопросам транспорта в городе Николаеве, для того, чтобы поднять проблемные вопросы, принять решения, которые позволят развить инфраструктуру нашего региона. Ну вот вы говорите, вопросы, которые поднять, вопросы, которые помогут. А если очень коротко, да, какие сегодня основные проблемы, так, ну, наиболее масштабные, которые мешают, в общем-то, ну, достаточно эффективному развитию, как по-вашему? Ну, у нас на самом деле есть несколько видов транспорта. Прежде всего, это морской вид транспорта. У нас есть несколько вопросов, которые необходимо обсудить. Прежде всего, это тарифная политика. У нас, вы знаете, канальный сбор, у нас есть канал, и за проход канала мы платим канальный сбор. Он, по мнению специалистов, завышен в несколько раз, поэтому мы будем поднимать вопрос о снижении канального сбора. Что привлечет сюда больше? Чтобы создать конкурентные преимущества, ну, чтобы создать конкурентные преимущества для портовиков Николаева, и чтобы мы с портами Большой Одессы были в едином конкурентной среде. Вот, это первый вопрос. Второй вопрос. Для развития судоходства по реке мы будем инициировать создание морского перегрузочного комплекса в районе порта Очаков. Это будет рейдовый комплекс, который позволит перегружать грузы, которые будут идти по реке. Я думаю, что как раз создание этого терминала морского даст импульс для развития всей реки. Затем мы будем говорить о инфраструктуре, внутренней инфраструктуре, внешней инфраструктуре портов. Это автомобильные дороги, это ЖД-дороги,
Мы будем поднимать вопрос о окончании реализации проекта Долинская-Николаев, об электрификации этого участка пути. Мы будем говорить о строительстве мостового перехода через реку Буг. Этот вопрос, вы знаете, уже порядка 10 лет муссируется. Будем проговаривать и будем принимать определенные решения. Будем говорить о визитной карточке нашего города. Это наш ЖД вокзал, который, к сожалению, находится в ужасном состоянии. Будем говорить о проблемах и путях решения аэропорта Николаевского. Такой полумиллионный город с такой развитой инфраструктурой, а нет аэропорта. Это не... Херсонцы же смогли приехать? Херсонцы смогли, а мы нет. Знаете, мы будем говорить и о Херсоне. На заседании будет херсонский губернатор, и будем говорить о херсонском и порту, и будем говорить об херсонском аэропорту. Будем применять опыт Херсона для реализации и развития нашего аэропорта. Будем говорить о проблеме, муниципальной проблеме перемещения пассажиров. Будем брать опыт Львова. Ну, в общем, комитет ожидает быть интересным. Да, такой развернутый анонс да. Вы сделали. Смотри, в пятницу в Морпорту представили нового исполняющего обязанности начальника порта. В среду коллектив, в общем-то, высказывал какие-то определенные свои опасения по этому поводу, по поводу радикальных сокращений, урезания каких-то социальных гарантий. Что, в общем-то, ждать коллективу от нового начальника и кто он? Значит, начальником нового исполняющего обязанности начальника Николаевского филиала администрации морских портов Украины, фактически начальника порта, это человека зовут Александр Николаевич Попов. Он молодой человек, он из бизнеса, он достиг определенных успехов в бизнесе, и он был министром, инициирован на пост исполняющего обязанности начальника Николаевского порта. Основные его задачи — это будет сохранение социальных стандартов людей. Об увольнении, я так понимаю, речи не будет идти. Будет идти только об, может быть, освежении, добавлении некоторых специалистов, связанных с инвестированием в портовую деятельность. Второй вопрос у него будет – это поддержка и создание конкурентной среды среди участников хозяйствующих субъектов в Николаеве, это стеридорных компаний, создать им единые условия. И, конечно же, у него будет задача привлечь деньги в развитие стратегической инфраструктуры порта. Это каналы, это причалы, это коммуникации внутрипортовые. Я думаю, что с этой задачей он справится. Ему на все проекты в порту дали, как бы так, глава администрации морских портов Амелин Андрей Николаевич дал 100 дней, чтобы были подготовлены проекты. Вот. И это себе испытательный срок. Да, 3 месяца подготовить проекты, и я уверен, что эти проекты, они будут реализованы. Мы с вами встречаемся накануне Дня защиты детей. Вы тоже отец, вам тема должна быть близка. Ну, тут, наверное, поздравления и, наверное, какие мероприятия, инициированные вами, пройдут в Николаеве для того, чтобы поддержать нашу малышню. Да, 1 июня мы по традиции празднуем светлый праздник, праздник защиты детей. Дети – это наше будущее. И мы, взрослые, должны сделать все для того, чтобы наши дети развивались. Мы должны создать условия для их развития, и спортивного, и духовного. И поэтому, конечно, 1 числа будут проведены множество мероприятий. Мы проводим в понедельник, 1 числа, большую такую акцию поздравления и награждения лучших детей, победителей олимпиад, всевозможных конкурсов в областном дворце культуры. Будем поздравлять, будем давать мороженое, ну, делать все будем то, чтобы наши дети улыбались. Вот. И в этот день, конечно, я хочу пожелать всем здоровья деткам, чтобы они хорошо провели летние каникулы. И самое главное, я хочу пожелать всем нам мира. Будет мир, будет у нас все.
Последний вопрос. Вас также избрали руководителем отделения Национального олимпийского комитета Украины в Николаевской области. Ну, пожалуйста, очень коротко, потому что время у нас ограничено. Ваши шаги на этой должности и, в принципе, вот вам самому интересно этим заниматься? Да, совершенно верно. Я сегодня был избран председателем этой уважаемой организации. Я думаю, что спорт – это одно из самых основных в жизни любого человека. Это должен занимать определенное место и очень важное. Спорт – это здоровье. Олимпийское движение – это движение мира. Я думаю, что пришло время, нам нужно обратить внимание на спорт. Обратить внимание не просто как любителя, а уже профессионально. Первые шаги мои будут, это, безусловно, мы должны определить цели. Мы должны создать план развития нашего олимпийского движения. Я думаю, что в ближайший месяц будет создан этот план, и мы будем действовать по этому плану. Будем чаще собираться, будем искать финансирование, потому что, к сожалению, спорт без денег невозможен. И я уверен, что на Олимпиаде в Бразилии мы покажем хороші результати. Будемо сподіватися, що відтепер миколаївські олімпійці зможуть приносити ще більше нагород. Ну, а ми продовжуємо випуск. Южноукраїнська атомна електростанція спростовує заяву Національного екологічного центру України про те, що не подовжено ліцензію на експлуатацію другого енергоблоку. Зараз там триває плановий капітальний ремонт, який буде завершено до грудня поточного року, повідомляє прес-служба електростанції. Аби научно продемонструвати хід робіт, на підприємство запросили представників засобів масової інформації. Южноукраїнська атомна електростанція активно готує другий енергоблок до надпроєктної експлуатації. Для журналістів з усієї Миколаївщини та центральних каналів влаштували прес-тур територією електростанції. Показали всі енергоблоки, прилеглу територію, навчально-тренувальний центр. Этот блок строился после третьего блока, но после событий Чернобыльской, после аварии на Чернобыльской АЭС, строительство было заморожено, остановлено, оборудование распределено на другие площадки. И было принято решение прежним директором построить в здании реакторного отделения это тренажерный комплекс, чтобы это здание, в общем-то, не пропадало. Тренажер – точна копія працюючого блоку. Майбутні інженери блочно-щитового направлення відпрацьовуватимуть всі можливі штатні або позаштатні ситуації. Ми навчаємося на должность, тобто отрабатываємо якісь нормальний режим роботи, плановую нагрузку, разгрузку и аварийные ситуации отрабатываем, проектных аварий. Работа достаточно сложная, именно поэтому обучение требует полной имитации, прежде чем приступить к работе на реальном оборудовании действующем, необходимо максимально приближенные к реальности условия, то есть полная имитация и звуков и сигналов, и все полностью. У підготовці планово-попереджувального ремонту на другому блоці спеціалісти Южноукраїнської АЕС мають виповнити заходи для підвищення безпеки, аби блок, який відпрацював 30 років, зміг і надалі відслужити більше встановленого терміну. Роботи, які направлені на підготовку другого енергоблоку, включають в себе 65 обов'язкових планових заходів, з яких на сьогоднішній день відпрацьовано вже 24. Проводиться оцінка технічного стану, продовження терміну експлуатації у рамках програми управління старіння обладнання будови споруд. Ліцензія на експлуатацію блока була завершена в маї, 12 мая цього року. Зараз блок остановлен. И разрешение на его пуск будет дано только после выполнения всех реконструктивных работ, которые запланированы. Роботи по реконструкції другого енергоблоку триватимуть до 2017 року. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, крапки над «і». Виробництво та реалізація електричної енергії в Україні регулюється цілою низкою нормативно-правових актів. Це і закон України про електроенергетику, і відповідні постанови Кабінету міністрів та Національної комісії регулювання енергетики і комунальних послуг. Не завжди збалансовані та узгоджені між собою, вони інколи призводять до непорозумінь і навіть конфліктів між постачальниками та споживачами електроенергії.
Вже кілька років фактичний монополіст на електроенергетичному ринку області ПАТ «Миколаївобленерго» та садові кооперативи і товариства не можуть дійти згоди у питанні розміру тарифу. Проблема полягає у тому, що дачники вважають існуючий розмір плати за електрику 63 копійки за 1 кВт неправомірним. Вони наполягають, що мають сплачувати лише 36 копійок, встановлених для населення. Є такий документ, який гласить форма отчетности перед или инструкция по форма 8 НКРР, где четко сказано, что категории населения принадлежат физические лица, граждане, которые приобретают электрическую энергию для собственных бытовых нужд в жилых домах, квартирах, общежитиях, для потребления подсобного хозяйства, присадебных и садовых участках, дачах. А мы всем, они выставляют нам счет по 63 копейки. Это... Большая разница. Ми переплачуємо, люди переплачують великі гроші. У керівництві ПАТ «Миколаївобленерго» нам пояснили, як саме встановлюються тарифи, зокрема для садових кооперативів. В утверждённых тарифах население, которое рассчитывается с энергоснабжающей организацией по общим средствам учёта и объединённое под путём создания юридического лица, значит, кроме общежития, рассчитывается по тарифу 63 копейки за кВт. Генеральний директор «Миколаївобленерго» стверджує, що відповідно до правил користування електричною енергією, садові кооперативи належать до категорії «населений пункт». Населений пункт в термінології даних правил – це юридическое лицо потребитель, яке об'єднує населення на определеній території, яке содержить електроустановки з цілею забезпечення електричної енергії потребителей даного населеного пункту. Садоводи із таким визначенням своїх об'єднань не погоджуються. Вони являються відповідні з постановленням Національної комісії регулювання електричної енергії 498-го. Вони відносяться до категорії населення, не населений пункт, а населення. Следовательно, для них виведен тариф спеціально, що вони користуються електричною енергією в соответствии з законом України об енергетиці, користуються електричною енергією. По прошлому году ціна була 30 копійок. А с них брали, как с населенного пункта, доказывая, что они являются населенным пунктом. Значит, что это привело? Это приводит к тому, что они переплачивают ежегодно, за прошлый год они переплатили 95 тысяч гривен за потребленную электрическую энергию. До того ж, члени кооперативів вимагають укладання з кожним з них прямого договору на електропостачання та відкриття окремих особових рахунків. Поки що зробити це їм не вдається. Задают вопросы, почему мы не переходим в Обленерго на лицевые счета. Вот. Стараемся, бегаем туда, доказать, что мы хотим передать, но пока нас не принимают. Обленерго в цілому не заперечує проти оформлення окремих рахунків на кожного садовода. Керівник «Миколаївобленерго» повідомив нам, що існує одразу декілька варіантів вирішення питання. Перший – це підключення садових ділянок до електромереж постачальника. Ще один варіант – передача всіх електромереж, які належать садовим товариствам, на баланс енергопостачальної компанії. ПАТ «Миколаївобленерго» готовий прийняти на баланс існуючі мережі кооперативів, але за умови виконання певних вимог. Когда садоводческие товарищества создавались, то есть там какие-то процедуры, они просто-напросто игнорировались, они не соблюдались. Забирать это все без приведения, это все в надлежащее техническое состояние мы права не имеем. То есть мы, прежде чем передача, мы имеем право потребовать приведения всей электроустановки в надлежащее техническое состояние. Крім суто технічних питань, є ще ціла низка юридичних процедур, які необхідно виконати. Они берут на себя полностью оформление права собственности, оформление земельных отношений. Вот смотрите, трансформатор находится на земле. Земля под этот фактически, она не оформлена технической документацией. Частина вимог вже виконана садоводами, але вирішення питання поки що не просувається. Люди выполнили требования. У них счетчики в каждом участке, у них на освещение свой счетчик, у них счетчик на электроэнергию на скважине. Вопрос решен. Основка сейчас за Обленерго. Вирішити спірні питання сторони спробували за допомогою Миколаївського територіального відділення Антимонопольного комітету України. На засіданні колегії територіального відділення і представники садових товариств, і керівники ПАТ «Миколаївобленерго» висловили свою точку зору на розвиток відносин між постачальником та споживачами електричної енергії.
Члени колегії уважно вислухали обидві сторони і, зважаючи на складність питання, вирішили зробити перерву у засіданні для з'ясування всіх нюансів справи. На сьогоднішній день адміністративна колегія заслухала позиції сторон, вислухала проблемні питання, які сторони вважають необхідним вияснити в процесі засідання адміністративної колегії, і сформувала свої групи питань, які необхідні для уточнення від сторон. Питання, я хочу додати, дуже резонансний, він стосується великої групи потребителів на території Ніколаївської області. Ну, будемо розглядати в рамках закону і сподіваємося, що справедливість восторжествує. Олена Пономарьова, Сергій Кравченко, Юрій Руденко, крапки над «і». «28 травня своє професійне свято відзначили українські прикордонники. Сьогодні їх служба набула нового змісту і значення. З тими, хто стоїть на сторожі державних кордонів в Миколаївській області, поспілкувався Федір Бондар. У нашій області три відділи прикордонної служби – Миколаїв, Рибаківка та Очаків. Тут, поруч із місцем, де впадають в Чорне море Південний Буг та Дніпро, у прикордонників чимало роботи. Ділянка відділу прикордонної служби Очаків в цілому від зони відповідальності йде від Березанського лиману до адміністративного поділу між Херсонською та Миколаївською областю. Специфіка охорони державного кордону на даній ділянці є те, що більшість суден, які проходять рекомендованим курсом, є межею переходу в порти Херсон та в порти Миколаїв. Роман Боянівський на цій посаді менше 3 місяців, але вони стали доволі насиченими. Були випадки затримання осіб, які здійснюють браконьєрську діяльність, сума штрафів яких перевищує близько 80-100 тисяч. Неодноразові випадки, які були зафіксовані безпосередньо Держприкордонною службою, також спільно з представниками міліції відпрацьована також інформація по вирощуванню збуту наркотичних речовин. За інформацією оперативного складу реалізована інформація щодо недопущення неправомірного перетину державного кордону та можливої нелегальної міграції. Прикордонники забезпечені всім необхідним – спорядженням, зброєю і засобами. Працюють у постійному зв'язку з військовими та цивільними структурами, адже виконують єдину справу. Державний кордон необхідний охоронити для того, щоб в країні був спокій та мир, оскільки виконуємо завдання щодо його охорони по протидії нелегальній міграції, переміщеннях зброї, наркотичних речовин, диверсійно-розвідувальних груп. Якщо не буде стабільності на кордоні, то не буде стабільності в державі. З дитинства я, як не всі, мріяла бути не акторкою, не моделлю, я мріяла бути військовою. Коли постало питання, в яку саме військову структуру йти, вирішила стати прикордонником, тому що вважаю, що захист державних рубежів – це є обов'язок кожного громадянина. Мені подобаються пограничні війська. Я вибрав іменно ці війська. Ну, до цього служив в військах зв'язі, коли на строчній службі був, а тепер вирішив пойти в пограничные войска. Мне очень нравится. Вот, и как бы у меня сын подрастает уже, ему вот 15 лет. Тоже хочу, чтобы он именно пошел в армию и служил в пограничных войсках. Відділ прикордонної служби Миколаїв, хоча і досить далеко від адміністративних меж України, але постійно має справу з суб'єктами, котрі перетинають державний кордон. Відділ прикордонної служби Миколаїв типу А 3-ї категорії здійснює прикордонний контроль щодо пропуску осіб, транспортних засобів та вантажів у 11 пунктах пропуску на території Миколаївської області. Це у нас 9 пунктів пропуску морського сполучення та 2 пункти пропуску повітряного сполучення. У взаємодії у нас з представниками Державної фіскальної служби, а також санітарно-екологічного контролю. Йдеться про судна, що заходять до миколаївських портів, а також літаки. І в цій справі стають у пригоді чотирилапі помічники, навчені знаходити наркотики, зброю, вибухівку. Відділ Миколаїв, як і Очаків та Рибаківка, входять до Херсонського прикордонного загону, що опікується двома нашими областями. До речі, прикордонники не обмежуються виконанням суто службових обов'язків.
ми, як Державна прикордонна служба, відділ прикордонної служби Миколаїв, займаємося не тільки охороною державного кордону, додатково ми допомагаємо от дитячому будинку-інтернат спільно з фондом Оксани Кузьми «Крим». 2 травня ми передали дитячі речі і іграшки в дитячий будинок Мішково-Погорєлівської школи, а також сьогодні відвідали Миколаївський обласний будинок дитини, теж передали іграшки і дитячі речі. Хочу привітати усіх прикордонників з їхнім професійним святом, побажати їм мирного неба над головою, достатку, добробуту, хай щастить в нашому житті. Пусть білі голуби в небі кружаться, пусть буде мир на огромній землі, пусть будуть щасливі всі люди планети і не бувати в війні. Слава Україні! Федір Бондар, Крапкінат і. Щороку глобальна тютюнова епідемія забирає близько 6 мільйонів життів. Як людство не буде вживати заходів, до 2030 року ця епідемія призведе до 8 мільйонів смертей на рік. 31 травня в усьому світі відзначається День без тютюну. В нашому місті також відбулася акція, учасники якої закликали відмовитись від паління. Ініціатором акції виступила Миколаївська територіальна організація блоку Петра Порошенка «Солідарність». До неї долучилися студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили. А один із найбільших супермаркетів міста «Южний Буг» на годину закрив свій тютюновий відділ. Тож бажаючи не могли купити цигарки, а натомість отримували цукерки. Серед тих, хто зацікавився акцією, були і колишні курці. Моє здоров'я настільки особливо не повлияло. Но жена моя до такой степени докурилась, так, что у нее уже начинались приступы удушья. Она однажды, она так, я лежу на кровати, она села рядом, так, и хочет вдохнуть, а что-то перекрывается ей. Бронхи где-то перекрывает, и все. Вся потом покрылась. Ну, вызывать скорую она в таком случае, ну, это же, когда она приедет? Она задыхает, она не может вдохнуть. Я поднялся, скорее бегом, ну, что делать? Я говорю, ты можешь потихонечку вдохнуть, не сильно. Чуть-чуть. Она вся уже потная, мокрая такая и красная. Так. Она, правда, немножко это, потихоньку начала вдыхать, ее отпустила. И думаете, она бросила? Нет. Я говорю, слушай, Бог тебе дал еще один шанс. Если ты не бросишь, все, капец. Она не бросила. Когда бы второй приступ случился, так, я говорю, ну все, теперь сама смотри. Она бросила. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, що 25 хвороб протікають набагато складніше під впливом тютюну. Загалом він є причиною чималої кількості захворювань. Міф о том, що курення не дуже вредно, він, звісно, страшний міф, тому що на самом деле болезни, які викликають привичка табакокурення, огромне кількість. Это, конечно, заболевание верхних дыхательных путей, это заболевание легких, включая рак легкого, это заболевание слизистых носа и полости рта. Это ишемическая болезнь сердца, нарушение женской половой сферы, невыносимость беременности даже. Это задержка роста у молодых людей и задержка психологического развития у детей, которые начинают в раннем возрасте курение. То есть спектр заболеваний настолько широк, то есть это нарушение потенции, нарушение эректильной составляющей его. Найбільше від тютюну потерпають діти. Це загальновідомий факт, проте далеко не всі батьки. Навіть поки що майбутні про це замислюються. Курення, ну, завжди дуже негативно сказувалось на здоров'ї дітей. Це рост дитини, це його розвиття, це його імунна система. Особливо діти страдають у мам, которые курят, особенно много, вот мы сейчас наблюдаем у детей, где в семье мама курит, аллергические реакции на табачный дым, вот, и дети достаточно долго не могут выйти из бронхообструкции. Окрім цукерок, учасники акції, до речі, серед них курців не було, роздавали научну агітацію, в якій шокуючі факти про тютюн і шкоду від паління. А лікарі проводили бесіди і закликали миколаївців позбавити шкідливої звички. Дехто із курців відтерміновував наступну цигарку на годину, саме стільки не працював відділ і тривала акція. Але тут збитків і втраченого часу ніхто не рахував. Здоров'я дорожче. Інга Хоржевська, Андрій Заворотній для програми «Крапки над І». І наприкінці – новини культури. Заслужений діяч мистецтв України, лауреат Шевченківської премії Михайло Озерний
Традиційно свої вернісажі влаштовує на свій день народження. І цього разу у митця красива дата. 28 травня йому виповнилося 77 років. Виставка відкрилася у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. На виставці «Подих весни» майстер представив 140 робіт, більше половини з них нові. Михайло Іванович пише всю Україну, вона міцно в його серці. Він буває на пленерах скрізь, здається, знає всі мальовничі куточки країни. Але особлива любов майстра – Карпати. Там він прожив частку свого життя, там доля зробила йому не один подарунок. Він сумчанин, став своїм і в Карпатах, у Косові, вчився, викладав. Бачив, як знімався фільм «Тіні забутих предків», товаришував, чаркувався із Параджановим, розумієте, який шукав раритети по старих церквах. Іван Миколайчук, ще студент, інші люди, Юрій Ленко. Тобто у пам'яті Михайла Івановича дуже багато таких речей, які неможливо не пам'ятати і самому. На вернісажі Михайла Озерного традиційний аншлаг. Художник – людина товариська, і серед його друзів – поети і письменники, журналісти і колеги, художники, депутати, посадовці, вчителі, лікарі, бібліотекарі – просто добрі люди. І він сам випромінює доброту і щирість. Для мене сьогодні праздник, якому я був готов. Я знав, що прийду на виставку Озерного і получу опять заряд красоти, добра, почти детской наивности в то, что добро и красота победят в конце концов. Мне это очень в нем нравится. Он сам человек, наполненный добротой. Удивительно, она в нем не иссякает просто. И это очень хорошо для окружающих. Так само для оточення, для кожного, хто був на вернісажі. Хто ще тільки хоче побачити картини Озерного, добре завітати до цієї зали або в тиші, на самоті роздивитися картини, відчути подих їх повітря. Природа – особлива любов і вірна натурниця Михайла Івановича. Є речі, прямо от як от підходиш до картини, і одразу, ох, як здорово, як замечательно. От я це бачив, таке состояние я пережив, перечувствував. От це і є от то попадання в природу, которая, ну, далеко не многим художникам присуща. Останнім часом скульптор і художник Михайло Озерний став звертатися і до тем, які мають особливе громадянське звучання. Наприклад, він став писати жінок війни. Ці картини його данина всім їм і своїй мамі в першу чергу. А ще серце щемить від того, що втрачаємо свої рідні. Руйнуються села, люди їдуть звідти, а з тим втрачаємо коріння. Сьогодні навіть на конкурсах і фестивалях не почути автентичної української пісні «Сумує Михайло Озерний». Мене хвилює даже те села, которые были, вот сегодня проезжая по Украине, вот с юга на север, приходится видеть, что половина сел брошены. Едешь, я когда-то ехал, и внучке говорю, а ну считай ту сторону, сколько брошенных хат, а я эту сторону. 75% брошенных, это где родились люди, любовь была, там дети рождались, школы были, ну, работали люди, а сейчас не знаю, почему-то все стараются где-то уехать. Поэтому эта тема меня волновала и будет волновать. Можна не сумніватися, його справді буде хвилювати доля його, нашого краю, нашої землі, нашої країни. І він буде писати про все це, виносити на полотно свої переживання і почуття. А ми чекатимемо на нові зустрічі і нові картини. Інга Хоржевська, Андрій Заворотній для програми «Крапки на ти». Сьогодні, 31 травня, православні та греко-католики відзначають День Святої Трійці, яку ще називають П'ятидесятницею. Трійця символізує зшестя Святого Духа на апостолів. Біблія стверджує, що Ісус Христос пообіцяв своїм учням повернутися після Вознесення, свою обіцянку виконав саме в цей день. Тож ми вітаємо з цим світлим святом всіх вірян. І ще така жартівлива інформація. Сьогодні День Білявки, тож всіх дівчат з природнім і не тільки кольором, таким кольором ми вітаємо також.
І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся і бажаю всього найкращого. Нехай вам щастить. Миру вам!